Українці – природні анархісти. Не люблять жодної влади над собою. Можливо, тому завжди наділяють своїх правителів усіма можливими гріхами. За часів Гетьманщини було те саме. Чого тільки вартують історії про козацьких полковників, упирів, живих мерців, які вставали з могил і ссали кров з людей. Чого трясешся, дурню? Так, ніч же, цвинтар, про упирів всі розповідають, боюсь. Отже, чого ж нас боятися? Головним упирем вважається чернігівський полковник Василь Дунін-Борковський. Похмурого інтригана і багатія, м'яко кажучи, не любили і за життя. А вже після смерті про нього почали ходити розповіді. Був полковник сатанинським виродком. Панно! Не вірю я в упирів. Який би той полковник ним став? А як? Їв скромне в страсну п'ятницю. Тягав до себе дочок і дружин своїх селян. Мордував їх, одягав медвежу шкуру і цькував собаками. Свят. Дійсно виродок. Ненависть до полковника не стихала навіть після поховання. І коли в Чернігові почалася епідемія, то всі звинувачували в смертях саме Борковського, який нібито убивав людей з власної могили. Як відкрили могилу упиря, лежав він як живий! Та ну! Тільки губи були червоними! Не менш відомий і інший упир – київський полковник Танський. Також казково багатий полковник, крім того, вирізнявся неабиякою скупістю і жадібністю. Розповідали, саме через жадобу пограбував і потопив в Дніпрі мандрівних ченців з Афону, які назбирали по всій Гетьманщині величезні пожертви для свого монастиря. За це афонські старці прокляли полковника, тож після смерті він щоночі гуляв уперем і шматував киян. Отак по вулиці гуляв і людей їв? А як же? По Печерську, поки сини Танського не підняли труну, відкрили і не пробили батьківського серця осиковим кілком. Отакі от складні стосунки були в наших дідів зі своїми владарями. І залишається лише гадати, як би змалювали пращури сучасних наших очільників. Гадаємо, 100% знайшли б і серед сьогоднішніх жадібних корупціонерів справжнього упиря.